Правила вправи. На аркуші зображені два вертикальні ряди цифр від 1 до 5, ліворуч і праворуч. Дитина уважно дивиться на цифри. Ліва рука показує цифру в лівому ряді, права рука – відповідну цифру в правому ряді. Дитина одночасно показує числа двома руками. Показ виконують пальчиками, долонькою або дотиком, залежно від можливостей дитини. Вправа виконується послідовно, у спокійному темпі.